Давайте ми відповідь розділимо на дві частини. Одна частина – це час, який треба, щоб відновити живлення для споживачів. І для цього робиться все можливе, щоб прискорити цей процес. І я дуже сподіваюся, що більша частина споживачів вже до наступних вихідних будуть себе почувати дуже нормально, так як було до атаки, давайте так говорити. Безумовно, є, по-перше, складнощі з південним регіоном, щонайменше, і з Одесою ситуація вкрай складна, вона буде вирішуватися, але це потребуватиме цілком ймовірно більше часу, і я думаю, що мова йде про десь 1,5-2 тижні для того, щоб повернулося більш-менш комфортне в плані забезпечення електроенергією життя в Одесу. Тут моя оцінка зараз – це десь 1,5-2 тижні. Звісно, це може змінюватись з двох причин. Перша причина – нові атаки, це зрозуміло. Друга причина, якщо стане різко холодніше, то особливо з урахуванням наслідків цієї атаки збережуться, скоріш за все, певні графіки обмежень споживання. Залежить це від того, яка саме буде температура назовні, якщо дійсно, а є один з варіантів прогнозів погоди, який каже нам, що буде -10, -12 градусів, тоді цілком ймовірно, що щонайменше одна черга буде збережена. І якщо ми не розглядаємо нові атаки як параметр, то відключення, обмеження будуть скорочуватись. І крок за кроком, навіть в тих регіонах, де ситуація вкрай складна, ситуація буде приходити до такої, коли люди отримують енергоспоживання без якихось суттєвих обмежень. Але ще раз, ми не можемо передбачити нові атаки, і це має залежність від того, яка температура на дворі. Зараз це передбачити неможливо. З одного боку, ця атака показала, що ми доволі добре готові. Ця атака показала, що ті зусилля, які були спрямовані на підготовку і до сезону, і до нових атак, вони недаремні, і результат цих зусиль позитивний. Але одночасно, безумовно, передбачити, що саме буде і фокусом атак, і які саме результати будуть, якщо атаки будуть повторюватись, це просто неможливо.